Будинок родини Беця стоїть на схилі. Однак випадків, щоб гора перейшла у наступ, ще не було, каже господиня. Перший удар на себе прийняла літня кухня та господарська будівля, де селяни тримали свиней. Я чую дуже таке, якби це щось ламало. Ну, я не знаю, як то пояснити, але дуже таке, все скрипіло. Все, я понатягалася, думаю, чи досі мені голові закрутило, та ще ми так стало, думаю, може, досі мені голову щось крутить, чи що, то я отак стала десь стою. Ні, досі мені голову не крутить, то ясінь їде в провал. То того отак ішло. Ось ця яблуня там стояла горі. От там із того надрива там пішла отак вода дуже так фонтаном від гори. Ото що було, то і все, і то почало сунутися, то все почалося зміщати. Наші труськи почали, боже, ми не знаємо, що робити, ми всі в паніці. Свиней зараз відселили до сусідів. Птахи та кролі теж у безпеці. Тоді домашні тварини, так само, як і господарі, перелякались не на жарт. Кажу, Наталко, тічме геть, бо зараз і кухню дрелись. Ми вже відці позирали. Бо то вже все. Ано спер угол, бо угол, там бетон забетоніровано та сперло. А так би то все знесло. Десь метрів на 6, на 7 десь так з'їхала. Нам повели надзвичайники, МЧСники, казали, що вивозити не можеш, штукувати не можеш, бо тому що то сиро, то мокро, то ґрунт повний води. І то буде сунути далі, то буде проблема далі. От і все. Ми тільки зрізали ясіння, яблуню і все. Така ж ситуація і у сусідів, каже голова села. Стали ці суви тиждень тому, після сильних дощів. Були залучені для ліквідації або спинення того лиха служби МНС. Електрики повідключали електроенергію. На майбутнє треба буде провести роботи по вивезенню того сунувшогося ґрунту і встановлення бетонної стінки, щоб запобігти надальше тому суву. Щоб хоч трохи компенсувати збитки, родинам виділили по 5 тисяч гривень на сесії районної ради. Ми виділили кошти це сім'ям, для того, щоб вони могли десь там облаштуватися, і так далі це йде з програми «Турбота». По кілька тисяч гривень отримують родини із сільського бюджету. Оскільки на зміну дощам прийшли морози, люди зараз у безпеці, земля замерзла. Однак від того, що суви можуть повторитись, ніхто не застрахований.